Почнемо нашу бесіду. Боже, дякуємо Тобі за це слово, що ми чули, благослови нашу бесіду. Будь ласка, спілкування про цю проповідь про тих три шляхи і засоби руйнування людей і засоби порятунку від цього в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Я на початок вам скажу таку думку. Щоб почати цю частину богослужіння. Всі ці три способи мають одну ключову особливість, яка криється в одній з характеристик сатани, його поведінки, його політики, тактики і стратегії. Ці три засоби, якими він користується: гріховна природа, світ і. Демонічна активність в нашому житті. Всі ці засоби він використовує максимально непомітно, максимально непомітно. І треба розуміти, що е, сатана це істота духовна, е, це означає, е, що е, він перевершує людину у е, майже у всіх сферах, в тому числі. В розрізненні і в інтелекті. І він абсолютно здатний зробити всі ці форми впливу максимально непомітними. Так що, якби нам на це очі не відкривали, ми б цього і не помітили. Як це і було спочатку, допоки Бог нам не привідкрив завісу маскування над цими всіма впливами. І, для того, щоб це було непомітним, воно має оминати наші здатності і засоби до розрізнення. І, зокрема, це стосується, як ми кажемо, помічати щось, так? зробити щось непомітно. Так, щоб ми не встигли помітити зміну, не встигли помітити вплив, прогледіли. Те, як нами маніпулюють, це робиться на дуже часто. В значній частині цього впливу це робиться на дуже маленьких швидкостях. Робиться вплив невеличкий і дуже повільний. Так що, нам здається, нічого не відбувається, хоча саме зараз щось і відбувається. Як ви напевно. Знаєте, так, фільми знімають анімаційні фільми, які рухаються. Так, картинка, яка рухається, вона складається із серії нерухомих зображень, які змінюються. Тобто, фактично, це серія кадрів, які програються перед Послідовно показується людині з певною швидкістю, так що людині здається, що відбувається якийсь рух, але насправді картинки нерухомі. Є певна межа сприйняття в людини, коли вона бачить зміну кадрів і не бачить зміну кадрів. Так? Ви, напевно, чули таку фразу, якийсь там 24-й кадр чи 26-й кадр, я не знаю. Не пам'ятаю точно, ви можете собі прогуглити запитання. На якій швидкості за секунду, коли програється на один кадр більше, ніж сприймає око людини, той кадр не помічається свідомим розумом людини, але чинить вплив на підсвідомість. Він впливає, але ми його не реєструємо нашою свідомістю. І це використовували колись для реклами. Зараз, кажуть, цього не використовують. І для інших речей. Подібна технологія використовується сатаною такого, такого штибу, так? на кшталт цього засоби впливу, які непомітні людині в цих трьох ресурсах в світовій системі, в гріховній в природі і в демонічному впливі. Наприклад, Гріховна природа діє через наші пожадливості. Пожадливості це коли ми чогось хочемо в неправильний спосіб. Коли наші бажання, які базуються на наших потребах, її степити, знати, пізнавати, розвиватися, потреби правильні, але способи втілення можуть бути неправильні. Вони формулюються через неправильні бажання, які в нас. Формують, щоб я щось захотів, мені щось треба прорекламувати, так? як сатана прорекламував Єві, так? дерево пізнання, добра і зла. Творчо зосередивши її увагу на добрих сторонах цього дерева, і оминувши згадку про те, що і зло вона теж пізнає, про яке вона поняття раніше і не мала. І вона захотіла, купившись на цю рекламу, а, непомітно продати в пакеті і смерть також людині. О, так само впливи цього світу. Світ виглядає добрим для людини. І дитину, коли вводять світ і навчає тому, в якому світі вона живе, розказують про добрі речі. А, і Людина не помічає, що світ насправді недобрий і злий, а не помічає ціле своє життя, не помічає, бо злі впливи мінімізуються, применшуються, і ховаються, маскуються, видаються за випадки і за незначні якісь епізоди. Хоча насправді це провідна політика керування цим світом. Весь світ лежить у злі. Ми сьогодні читали. І так само духовні впливи на людину робляться настільки тонко і непомітно, що людині навіть довести їхнє існування буває досить складно. Навіть коли носом її в неї тикають такі речі, як гіпноз, проекції, маніпулювання суспільною думкою, ти людині показуєш факти, які відбуваються, а вона вперто вважає їх збігами або пояснює іншими поясненнями, які вже ну, не липнуть ніяк, як вода до олії не липне. Але... Тяжко переконати людину, бо вплив мінімальний, малесенький, малопомітний. І це повинно бути зрозуміло, тому що а, а, пастку для звіра роблять відповідно до розміру маси і здатності звіра. Як в приповістях написано, надаремно сітка стоїть на очах всього крилатого. Крилатя пташки бачать а, пастку, але не розуміють, що це пастка, і лізуть в неї і ловляться. Так само робиться на вовка, і на ведмедя, і на кабана, і на лева, і на людину. Паска робиться так, щоб об'єкт, який ловиться, не розрізнив. І ви так робите. Люди так роблять пастки, вивчаючи поведінку того, кого вони ловлять. Злочинців так ловлять. Люди люблять дивитися детективи, фільми про поліцію, де зло відловлюється. В цьому світі це популярне, щоб ми дивилися на це, а не дивилися на справжнє зло. Але там показано, як відловлюються злі персонажі, коли вивчаються їхні методи, способи поведінки, і методи їх упіймання мають перевершити їхні здатності до розрізнення, логіку, розуміння, інтелект, розум і так далі і технічні засоби. Ось, сказавши це, давайте перейдемо до дискусії, і ви скажете, що ви про це все думаєте, які думки у вас виникли, що вас зацікавило, що для вас було може, новим. Може, які виникли запитання, або може якісь коментарі і додаткові корисні думки до цього всього. Прошу дуже, давайте. Ніхто не говорить. І от мені прийдеться говорити. От я чекаю, що може хтось буде, а ніхто не хоче. Я хотіла сказати, що, що ви сказали, що все світ ділиться на дві половини, на темну і світло. І ми переходимо з темної в світло, і ми підпадаємо вже під спасіння Боже. Це гарно сказано, але ну, тільки цей процес не такий простий. Я теж так комусь розказую, я кажу: оце ти отут стояв, а ти перейди сюди. Або оце ти був в тій партії, покинь та партія не годна. Перейди в другу партію. Так, щоб вони розуміли, що от тієї ти повинен відокремитися і перейти в другу. Ну, і, і, ну, і те ж саме ви кажете більш образ, що все світ ділиться на світло і темне. Ну, коли людина переходить в світле і темне, це не так буває не швидко. Не, не дуже так швидко це робиться. І з великою натугою. Кожного по різному. В одного раз і все, і перейшов, і Богом ходить. У другого це спричинює різні перешкоди і все. От, і ще одна така версія, не моя, загально прийнята. Чим людина більше спілкується з Богом, чим вона більш наближена до Бога, тим на неї більші нападки ворога, людських душ. На неї нападки тоді. От, і це оці всі відчувають на собі. Хтось на початку, якийсь на початку воно хоче з Богом, а тут його спіткало якесь е, лихо. І, і, ну, він удержався, Бог поміг, удержався. У когось це посередині, в когось це в кінці життя. Ну, так, щоб дуже легко взяв е, і перейшов, я, наприклад, не спостерігаю такого. Буває по-різному. А може, буває і просто так: якщо бувають труднощі з переходом із світла в темряве в світло, то чого б не було, і, од і одноразово перейшов, і він уже з Богом і вже все і таке багато, звичайно, буває. Ну, так, і, і, і от стільки я знаю, що як. Зустрічалася з усіма ну, з віруючими, то такі перешкоди бувають. І чим ближче воно до Бога, от воно таке радосне, щасливе з Богом, і тут перешкоди. Я хотіла прочитати слова, слова пісня, християнської українські пісні. От. Ну, я просто зачитаю декілька куплетів. Йду я долом смерті всюди за тобою. О, не дай померти з ворогом вдвобою. Хай не підступають грізні перешкоди, і віри не зламають болючі пригоди. Вийду переможно, Боже мій з тобою, хоч душа тривожна, сповнена журбою. Саме головне, не в такі часи, коли. Підступає ворог, не впасти і вийти переможною. І в цьому тільки звертання до Бога: єдиний, єдиний Бог допоможе піднятися і вийти із таких різних болючих пригод. Ну, все. Хай тепер хтось ще, ще може. Так, це ви. Говорите правду, так так як ви бачите, так тут треба уточнення внести, так щоб було зрозуміло. Перехід із царства темряви в царство світла здійснює з нами Бог. Не ми робимо це. Це робить Бог. Ми цього переходу зробити не можемо, бо, якби могли, то не треба було б нам Ісуса Христа. Старайтесь і переходьте. Насправді, людині це не під силу, людина сама цього зробити ну, ніяким боком не могла, хоча пробувала і старалася багато-багато разів в поколінні століть. Це неможливо для людини звільнитися з під влади царства темряви. Неможливо. Тому і посланий спаситель. Про спасителя треба розуміти, що слово спаситель це як рятівник на воді. Рятувальник. Рятувальник. Коли людина тоне, вона репетує, махає руками, рятувальник з берега сидить на вежі, рятувальній, в бінокль спостерігає, бачить, людина починає тонути, він вже пливе. Поки він допливає, людина репетує вже йде на дно. Тому треба рятувальника, який припливає і не балакає з людиною, бере за шкірку її і витягує її в човен. Людина сама навіть залізти не може. Нічого, не може нічого, крім того, щоб кричати. Часом вже і кричати не може, тільки борсається, барахтається в тій воді. Людині не під силу врятувати саму себе, людині не під силу перейти від царства смерті в царство а, життя, тому посланий нам рятувальник, який нас рятує. І тому порятунок робиться не нами, а ним. Ми там зусиль ніяких взагалі не прикладаємо і не можемо, ми тонемо. Тому цей перехід для нас робиться легко, бо не ми його робимо. Роблять над нами. Це діє над нами. З нашої сторони вимагається тільки одне: прийняти цей порятунок. Прийняти не тікати від човна, не плисти в бік, не пірнати під воду, не відбиватися, не бити рятувальника. Не кричати не рухайте мене, я сам в тону. Не треба цього робити. А треба просто кричати на допомогу. І нас рятують. Ісус Христос сказав По правді, по правді кажу вам хто слухає мого слова і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той уже має. І на суд не приходить, але уже перейшов він від смерті у життя. Де тут важкий перехід, він стається так, що людина його і не помічає. Для людини він минає непомітно. Він стається в долю секунди, людина народжується згори і вже перейшла від смерті у життя. І так само Івана 647 8,51, 11,25, та сама думка повторюється. Раз, і врятований, і вже перейшов. Вже перехід завершений. Це не процес, це не прогресія. А от тонути це дуже важке пересвідчення. І люди часто плутають спасіння із процесами, які передують цьому спасінню. З процесами, які йдуть після цього спасіння. Це не є саме спасіння, саме спасіння відбувається над людиною, майже без її участі, тільки за її проханням. Порятуйте мене. Кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде врятований. І він врятований в той момент, коли покликав Господнє ім'я. Але тонути це дуже важкий досвід. І не треба казати, що це дуже важко спасіння, тому що доводиться дуже важко тонути. Ні, тонути це наслідок нашого безбожного життя. І це дійсно важке. Але спасіння для людини зроблене легким і простим. По благодаті через віру, не відділу. Не від наших зусиль. Ви нічого не можете зробити для спасіння. Ні одна людина не може нічого зробити для спасіння, ні заслужити, нічого перетерпіти, нічого не треба для спасіння, тільки покликати Господа. Ну Все таки людина <кхи> має участь у цьому, бо це її воля. Вона повинна це зробити, цей крок. І вона не може, це вже зусилля її, а її щось не пускають от і всі злі демони і все. Значить, повинен... Бог спасає, і... а людина робить крок назустріч. Якщо людина цього кроку не... свої зусилля не... не сосредоточить, то вона не спасеться, бо їй треба від чогось відказ... відмовитися. От, і послухати клич Бога. Ви кожні проповіді призиваєте. Ви не часто вживаєте слово покаяння, але це хороше слово покаяння, передумування. От, е, і ви призиваєте до покаяння, щоб людина прийшла. То людині треба зробити цей крок. А її якісь обтяжливі обставини не пускають. Ну, вона повинна зробити, бо її Бог покликав. А Бог в свою очередь завжди готовий, він спасає. Це правда. Ну, ну волі людини ж. Але так, все правильно. Я зумисно не використовую слово покаяння, тому що воно плутає людей, воно дає людям оце відчуття фальшивих заслуг і зусиль, чого для спасіння не потрібно. Людина спасається по благодаті через віру, не через покаяння. А через Божу любов. Покаяння це зміна розуму, який відбувається перед тим. Але це не зусилля людини. Покаяння це дар від Бога взагалі. Щоб людина покаялась, треба, щоб Бог дав їй дар покаяння. Це теж не зусилля. Крім того, воля це не зусилля це вибір. Вибір це не зусилля. Вибір не вимагає зусиль. Ілюстрацію для цього Бог дав мідяного Змія на пустелі. Ви всі знаєте цю історію, так ви всі її чули. Ось люди на пустелі розкидані, сотні тисяч людей біля своїх наметів, займаються різними справами. І накидаються змії, з кущів вискакують змії, бо то каміна пустеля, там є кущі, каміння, і з усіх шпарин лізуть змії, починають жалити людей. І люди починають корчитися від болі, страждати, вмирати, намагатись врятувати, бігти, тікати. Все, що люди роблять для власного порятунку, нічого не рятує. Тоді їм виставляють на високій жердині, виставляють їм. Імітацію того змія. Змій зроблений з міді, такий самий, як той, що їх кусає. Прибитий на цьому. І сказано їм: хто гляне на змія, не помре, а буде жити. Скажіть мені, яке зусилля треба зробити, щоб підняти очі і подивитися а, а, на цього змія? Скільки сили треба прикласти? В чому поміряти цю силу? В Ньютонах, в якихось джоулях? Є там якась сила, щоб я повернув голову і глянув? Нема ніякої сили, просто підніме голову і глянь. Це може зробити найслабша істота на світі. Пташечка може повернути голову і глянути туди, куди її приваблює. Для спасіння не потрібно людської сили. Більше того, ну, ви знаєте, тому що ви не перший день читаєте Біблію і ви знаєте, що протягом усього старого заповіту Бог навчав людей. Не через силу. Не через вчинки людей, ніякої людської роботи. Одяг священиків в храмі, мав бути льняний, не вовняний, щоб людина не пріла, щоб не було людського поту, який є образом людського, людської роботи, людських вчинків. Жертівник складався з каменів необроблених, щоб не піднімалось людське знаряддя над каменем, таке, як знайшов в полі, таке, як знайшов в річці. Кругле каміння, не тесане, ніякої людської роботи, ніяких вчинків. Спасіння не від людей, спасіння тільки виключно від Бога. Ніяких людських зусиль, ні грама, ні, ні мікрометра, нічого. Як тільки там є людські зусилля, спасіння там не буде. Це... А воля людини? Воля людини це вибір. Воля людини це вибір, там нема ніякої сили, ніякої роботи це вибір. Ви вибираєте. І воля, вона вільна і неможливо зупинити нічим. Неможливо втомою зупинити, як можна зупинити людські зусилля будь-яку роботу. Людина може бути при смерті і вибрати. Вона може бути до краю ослаблена і все рівно зробити вибір, тому що не треба для цього зусиль. Воля з зусиллями не пов'язана. Вона пов'язана з вибором. Вибір пов'язаний із структурою серця, зі всіма попередніми виборами, з природою людини. Це написано в Івана 3 розділ. Люди, чиї діла вчинені в Бозі, ті до світла йдуть. А інші не йдуть, бо їхні діла злі, вони давним-давно в іншу сторону роблять вибори. І це не зусилля. Це їхня історія. Це не вчинки. Алкоголь покаяться. Алкоголік покаяться схотів. Він почув слово Боже, він повинен волю свою направити на, на те, що Господь кличе його. Йому треба не піти в компанію, не, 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 не випити. То от його ж теж потрібно якісь. Потуге, що він, він не може, Бог його не тягне саміць. Він йде сам. От. Як? А якщо так по повністю каже, то це трохи на кальвінізм схоже. Ні, не, нема тут ніякого. не знаю, що ви маєте на увазі під словом кальвінізм, вибір не Я маю на увазі, що, що все Бог взяв і спас людину. Так. А я кажу, що людина людина поровина. Зробить теж крок на зустріч Богу. Це не крок. Вибір це не крок. Так кажуть, що це крок, але ну, це не крок, це вибір. Вибір це не вчинок, це не робота, це вибір. Це це просто другими словами називає. Ні, ви говорите про це зусилля. Це зусилля. Це Зусил... це Ні, зусилля це зусилля, це робота. Це, там є людська частка. Людина вклала туди щось своє. А вибір це людина нічого свого не вклала. Вона вибрала те, що їй дали. Щоб вибір був реалізований, треба дві пропозиції: хоча б, ліва і права. І тоді людина вибирає, що хоче, а зусилля це людина щось випродуковує. Вона бере і витесує щось. Спасіння, продукт її роботи. Але спасіння не продукт її роботи, не продукти її покаяння. То я можу відмовитися від слова зусилля і замінити так, як ви кажете, а однак так. людина повинна бажання проявити. Проявити мусить. Вона мусить покликати взагалі-то. Кожен, хто покличе Господнє ім'я, той спасець. Але для того ніякої сили не потрібно, треба вибір. То одне те саме. Говоримо. Ні, це не одне і те саме, це зовсім різні речі. Ви не дарма алкоголіка приводите, в приклад. Алкоголік не може звільнитися від свого алкоголізму, тому що це залежність. Якщо Бог його звільнить. Немає, то... я просто другими словами називає. Люди кажуть, а протиріччя дивіться, ні, є протиріччя, це дуже важливо. Люди кажуть, що алкоголік має перестати бажати пити, перестати ходити в компанії, перестати робити те, він не буде алкоголем. Так, правда, але він не може цього. А от покликати Бога, він може. І якщо він покличе Бога, Бог може дати йому силу, перестати ходити в компанії, перестати випивати і навіть забрати бажання в нього може. Бог. Вся сила, що в нас є, вона дарована від Бога. Стати з ліжка це дар від Бога. Але цими, цими зусиллями здобути спасіння ми не можемо. Цією силою, що Бог нам дав, ми не можемо здобути спасіння. Спасіння належить Богові. Це ключова річ. Від нас вибір, але вибір не зусилля. Це дуже важлива різниця. Тому, я а... ж відмовилася від слова зусилля. Я кажу. Я, я відмовляюся від цього слова зусилля. Тоді в нас б, наші позиції сходяться в одне. Так. І тому люди, що кажуть, що це тяжко а, а, жити з Богом, це спасіння це нелегко, це неправда. Спасіння це легко. Спасіння робиться над людиною, Богом. Друга річ, що а, слідувати шляхом спасіння може бути важко. Ми говорили про це на духовній війні, здається, останній, так. Жити з Богом легко, але йти Божою дорогою може бути важко. Ну, коли ти йдеш Божою дорогою, то жити стає легко. Тому написано, що шлях він вузький, ворота вони е, вузькі, ті, що ведуть до життя. Мало хто не йде, бо то вузьке. Бо там незручно, а є багато перепон, як ви кажете. Але коли я вже пішов цією дорогою, вибір зроблений, я піду нею тоді Бог дає благодаті стає легко. Наприклад, в чому важкість? Ну, наприклад, усвідомлювати свою грішність. Так, от ви тільки що говорили, в людини от, не міняється природа одразу. Спасіння вона отримала одразу. Вона переставлена від смерті у життя одразу. Вона вже під Божою юрисдикцією. Але змінити свої звички одразу вона не може. ми про це теж говорили: що Бог це спасіння впрацьовує в наше життя питання за питанням, крок за кроком, не всі одразу. Але одразу людина отримує нову природу і пізнає, що вона грішна на 100%. Наприклад, так дивиться, там не так зробила, там не о, там в мене все так запущено. А, а, і це гнітить людину усвідомлення вна... власної гріховності. А застосувати спасіння до неї одразу вона не може. Їй треба крок за кроком навчатися мислити по-божому. Наприклад, по-перше, перестати себе засуджувати за гріх. Скільки християн на світі засуджують себе за власну грішність? Це тому що вони не вірять в те, що Бог зняв з них їхню вину. І щоб вони повірили в це, ну, треба, щоб Бог навернув їхнє серце. Це процес освячення. Процес освячення нелегкий, дійсно, але вони вже в Божому царстві. Переживаючи ці труднощі, вони все рівно знаходяться уже в Божому царстві. Якщо вони сьогодні помруть, будуть в небесах з Богом. Бог їх більше після того, як вони перестануть грішити в тих ділянках, які їх зараз мучать, Бог їх більше любити не стане. Він їх одразу любить на 100%. І в Божих очах вони гарнішими не стануть. Бог їх зразу бачить, нас зразу бачить досконалими. Він нашу гріховність зразу відсунув, немає і вона на Ісусі Христі. Но цей процес зміни нашого мислення він важкий, так? Але це не треба плутати з самим спасінням. Спасіння, воно легке, воно дається одразу. Одразу повним пакетом відбувається 98 речей з людиною. Половина з них 60 чимось відбувається зразу. Всі ці, що позиційні, те як Бог дивиться на людину, людина зразу досконала в Божих очах. Бог дивиться на вас як на Ісуса Христа з моменту вашого спасіння. А ви самі на себе так не дивитесь, ви бачите свої якісь недоліки, ще якісь. Ви ще зростаєте до Божої точки зору в своєму серці ваше серце ще формується на Божий образ. Но в Бога, то серце сформоване давно. Воно було сформоване від початку. Бог нас з вами змінює на свій образ, і цей процес він часом да, болючий, але це не треба плутати із е, самим спасінням. Крім того, дуже багато е, віруючі зараховують своє е, пересвідчення, своєї невіри на рахунок спасіння і співають, як тяжко жити на землі. Тяжко, якщо без Бога. Нетяжко жити, якщо з Богом, але вони співають, наче віруючим бути важко. Віруючим бути не важко. Не важко. З Богом жити не важко, з Богом жити легко. Но до нас не одразу приходить це розуміння. Це займає час, аж поки ми заспокоїмося від наших зусиль, перестаємо намагатися самі змінити себе, ми починаємо більше довіряти Богові своє життя, і він тоді змінює нас дуже швидко. Загалом, чим менше людина прикладає зусиль до своїх змін, тим швидше вона змінюється. Ну, каже, От правда, зусилля не буде. Не ми не не, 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 ну, не, людина не може ради зусиль перейти в царство. Ну, Одержать спасіння, це ясно і понятно. Тут же я з вами погоджуюсь і з усіма, що ви кажете, я погоджуюсь, звісно. Я хотіла ще другу тему. За, за, може, це і тут рядом. Тема. Це, як я розумію вільну волю, свободна воля людини, яка вже е, вірувала, вона народилася згори, От, і, і кажуть, що ж, такі нещасні люди, ці християни. Вони ж не можуть того не робити, того, там вони, ну такі речі, не пий, там, не те, не друге. От, вони не мають своєї волі, бо їм нав'язана воля. Ну, це, цю тему розганяють філософи і стоїть і і 300 років, і, і коли зародилися ці розумні люди. То вони розганяють тему, що християнство подавляє свободну волю людини. От, а Отведеному е, е, прикладі вам, що світла сторона і темна сторона. Темна сторона і світла сторона. Якщо людина народилася згори, вона вже живе, ну як би сказати, в іншому таборі. Е, і їй не потрібно там в неї там свободної волі, скільки хочеш. Уже коли вона народжена згори, у неї там доста свободної волі, і їй вже та не потрібна свободна воля, яку вона мала на тій темній стороні до свого народження згори. От, а цього не, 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 роз, не хочуть, не то що не розуміють, не розуміють філософи, ну стільки теч, таких течіч філософських вони всі однаково. Через те філософія з християнством. Ну, як би сказати, в різні сторони лінії, в різні боки, вони не можуть зійтися. Філософія до християнства відношення ніякого немає, бо вони е, заперечують те, що людина, віруюча, людина вона має свободну волю. Вони кажуть, що нас, нас ограничують і ніякої волі немає. А в цьому прикладі, що ви навели, ви, ну дуже наглядно так ось. Темна сторона, світла сторона. Людина народилася з гори в наші та в неї там стільки свободної волі, роби що хочеш, Ну цього не понімають люди не віруючі. І кажуть, я туди не піду, там і того не роби, і того. Ну не роби, бо воно тобі підкаже, що робить, що ні. Зате там у тебе друга свободна воля, ти друге будеш робити. Може, ти почнеш вірші писати, пісні писати, та мало що ти та роботу хорошу знайдеш, там свободної волі дуже багато. То я, ну, таке в мене, ну, Така думка вона давно, тільки я просто, коли ви навели приклад світла й темна сторона, то я просто як розбиваю на два табори. У от, от тому таборі була одна свободна воля, О, така свободна воля, що вона до спасіння не доведе, вона тільки до пекла доведе в кінці кінців. А вона в другій половині, то там свободна воля, яка тебе дає розвиватися. Подивіться, що в інтернеті робиться, я так раніше не дуже е, дивилася, які б із, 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 із цим люди, як ото розквітле, стільки там талантів, стільки всього, ну і оці віруючі люди, які вірші, які пісні. Та ви послухайте, що там. Та це ж розквітло все. Раніше воно було десь здержувалося, не було реалізації, не знало, як його реалізувати, те, що воно може. Йому хотілося, воно в його було, а тут усе на, от, від свободна воля. Пожалуйста, ти вільний э, творить, вільний радіть і все таке. Ну, так. так я не знаю, я з філософом не мене спілкувався після спасіння. Ну, мало спілкувався. Був у мене один тут викладач філософ. Таке э, люди. Э... Політику. Ну, воно близько до того. Люди людським розумом досягнути до Божого розуму не можуть, воно і не дивно, і не мали би. Бажання філософії любити мудрість дуже добре бажання. так? Філософія це любов до мудрості, але без Бога до тої мудрості дострибнути важко, як би ти не хотів її любити. І виходить, що та філософія це поркпання в людській якійсь логіці. Намагання сформулювати якісь закони мислення людини. А коли, як ми говорили сьогодні, що підступно вчинені пастки, зроблені так, щоб ви їх не помітили, фактично зводяться до товчення води в ступі по великому рахунку, а не до досягнення справжньої мудрості. З іншої сторони, як ви кажете, обмеження свободи волі. В Біблії в новому заповіті такого немає. Так, Є в старому заповіті, але коли в новому заповіті починають проповідувати старий, то воно неодмінно приведе до такого висновку. Звичайно, якісь незрозумілі правила, які я маю виконувати, заради чого не зрозуміло. Тому Христос прийшов з іншою звісткою. Так, все тобі можна. Мені все можна в Ісусі Христі. Хочеш пити, іди пий. Хочеш грішити, та йди гріши. Мало хто скаже вам, це з кафедри, мало який пастор тако відкрито скаже, бо треба для того вірити Богові і не боятися проповідувати Його слово, Та як є люди. В церквах часто проповідують закон старого заповіту, щоб тримати людей в страху. Ми сьогодні про це в церкві говорили. В страху перед гріхом, щоб вони боялися, і щоб вони жили в почутті вини, яке Христос вже зняв, і заганяють людей в християнську релігію таким чином. Але Христос такого не робив, Він прийшов і звільняв людей, і не прийшов зі звісткою, тобі не можна того чи сього, а прийшов зі звісткою, що наблизилось Боже царство. Пора міняти свою думку і вірити в добру новину, новина добра. Спасіння дається легко. По благодаті через Божу любов до вас, Бог вас рятує. Кожен, хто покличе Боже ім'я, буде спасений. Господнє ім'я так, буде спасенний. Оце має проповідуватись, а не е, як е, пересічний українець, десь в селі скаже християнин: це не пити, не курити, вести себе чемно, причесатися в неділю сходити до церкви. Ну, це християнська релігія, а не християнство. То взагалі від Євангелія лишився нуль в тій звістці, в цій ідеї. Не дивно, що вони від того тікають, бо це не Євангеліє, це не благовість. Це е, заклик, агітація до християнської релігії, яка часто настільки викривлена, що краще б люди взагалі були не віруючі, ніж такі віруючі. Вони належать до тих, які, як про юдеїзм написано, самі не зайшли і іншим війти боронять. От, але коли людині говорити чисте, Євангеліє без домішків, то люди, які тягнуться до світла і добра, її приймають легко і радісно. Кажуть, не може бути, щоб так просто було. Вони дивуються просто ті Євангелії. Вони дивуються, що їм ніяких умов не ставлять, Бог не ставить умову: змінися, причешися, прилежися, перестань грішити, тоді приходь. Тому я уникаю вживати слово покаяння і не заклик до покаяння, а заклик до спасіння. Бо заклик до покаяння це людина, має щось зробити, має змінитися, а заклик до спасіння це Бог тебе змінить. Ти тільки прийди. Та ти куди треба йти. Де, де ваша церква? Ми в Києві не роздавали дуже довгий час не роздавали трактати з адресою. Люди брали трактат і дивилися, а куди йти? А там писало, що легко жити з Богом поклич до мене. Я кажу, там написано поклич до мене. І куди до Бога покликати? І вони починають тоді розуміти, що їх не тягнуть кудись, а тягнуть їх до Бога. Що треба зробити, щоб мені життя покращилось? Треба попросити в Бога, щоб Він тебе врятував. Все. На тому крапка: початок і кінець. Бог зробить все решту, ти не поклич. І це зовсім інакше відгук зустрічає в людей. Це зустрічає відгук правильний. І, і люди тоді діляться на тих, хто хоче спасіння, і тих, хто гордий з верхній, і їх спасати не треба, вони самі себе спасуть. От, Тому е, ми чуємо нерідко таку думку, що ми здивуємося, побачивши в небі тих людей, яких не очікували там побачити, і не побачивши тих людей, якими були впевнені, що вони там будуть. Настільки оце от е, е, людська природа деформує Євангеліє на протилежну зовсім річ, міняючи місцями. Ті, хто має бути, з тим, хто не має бути, міняючи місцями. Дивно буде, якщо ми знайдемо віруючих, знайдемо в пеклі, а не віруючих знайдемо в небі. Іншими словами. Тому що ми не зрозуміли Євангелію, не розуміли, проповідували щось інакше. От. Ну, але у всіх нас є час, як ви кажете, покаятись, змінити свою думку і навчитися як правильно, навчитися правди і е, говорити чисте Боже Слово без людських домішок, людських страхів і людської релігії. Ми на цьому завершимо, бо вже ми перетягнули час. Боже, дякуємо Тобі за це богослужіння, благослови, будь ласка. Весь цей тиждень нам, всім нашим, провадь нас е, крізь цей тиждень, як отару крізь пустелю. Благослови нас, будь ласка, всіма Твоїми добрами, які ти для нас маєш. Порішай наші ситуації, будь ласка, в, е, в нашому житті, які нас хвилюють, турбують, а також ті люди, яких ми любимо, допоможи їм, Боже, з вирішенням їхніх питань. Якщо можна, зроби нас частиною того вирішення в ім'я Ісуса Христа. Амінь.